Якщо порівняти з відповідним періодом минулого року, то цифри, в принципі, не змінилися. За відповідний період минулого року також було близько 130 порушників виявлено та задокументовано. Взагалі, є не такий великий перелік місць, де заборонено курити. Серед них – основні місця, де наші громадяни порушують. Це зупинки громадського транспорту, під'їзди будинків, а також дитячі майданчики. Ну і також, звісно, сквери, парки, а також території навчальних закладів.